бідним, вийди до нас, подивися нам у вічі. Невже в тебе нічого не зосталося людського? Пані Тетяно, як вам живеться з цим лайном? Ой, Оксано, як вам живеться з цим лайном? Ви хороша жінка, гарно вмієте вести передачі. Посоромтеся жити з таким лайном. Ну що, ми знімаємо. Зупинимо асоціацію з ЄС, вступимо у Вищий Союз, формуємо громадянське суспільство. Громадянське суспільство вже сформовано, воно вже пройшло. Шановні, не перетворюйте це у послугу режиму, не ламайте ворота. Товариство, Володимир Яблівський, народний депутат, я вас прошу. Товариство, бийте у ворота скільки хочете, але не ламайте. Водії, сигнальте, сигнальте, хай почує він. Часто були в паркан. Прошу всіх зареєструвати це як регулярно, це як новий цей рекорд світу з даного виду спілкування з олігархами і цими прибічниками Путіна. А зараз, я думаю, що з приводу встановлення такого видатного рекорду треба якось це відзначити. Чи є якісь пропозиції, є кого-небудь? Може, це ми відзначимо? Можливо, нам треба справді зараз поставити гімн України для того, щоб ми змогли його проспівати і Медведчуку стало соромно. Давайте зараз. Хлопці, я прошу вас. Хлопці, ну не треба, ну не для нас. Хлопці, ну це провокація, не робіть цього. Хлопці, ця резиденція знадобиться дітям, де тут буде коли-небудь якийсь піонерський чи інший табір. Навіщо нам це ламати? Треба чесно, законно забрати це в інтересах українського народу, як і з Межигір'ям, і з іншими об'єктами. Тому прошу вас, нічого не ламайте, нічого не руйнуйте. Все знадобиться. В крайньому випадку дещо здамо в металолом. Давайте, будь ласка, ставимо гімн України, хлопці. Я сказав, поїхали ті. І співаємо разом. Дошли. Thank you.
все-таки нас ще чекає Азаров, і нам ще треба деяку роботу виконати у Азірова. Таким чином, Медведчук – це чистка Москви, але він не є керівником держави, а просто є маніпулятором керівниками. І якщо ми скинемо Януковича і інших, то Медведчуку просто нічого буде робити. Тому прохання до всіх, давайте переорієнтовуємось і потихеньку починаємо рухатися в бік реального злочинця, ще одного реального ката, який, звичайно, є маніпуляційною рукою тільки Януковича, але все одно, оскільки він є прем'єр-міністром, то він несе відповідальність за те, що сталося, стається і відбувається в країні. А зараз? Зараз рухаємося потихеньку, громада, немає ніякої потреби ламати паркан, тому що, ну, який смисл, якщо він уже давно втік, і його немає, і крім того, це не перша особа держави, не друга і не третя, це всього-навсього кум Путіна, а Путін для нас всіх, не зрозуміти ніхто, просто людина, яка прилікує Януковича. Товариство, зачекайте одну хвилинку, зараз ми ще посолідуємо над головою цього будинку. Прошу, давайте. Смотри, я слышу.